Ну що, готові до чогось новенького? Вітання всім незламним українцям, всім без виключення славетним бійцям ЗСУ, персонально спецпідрозділу «Кракен», що нас дивиться, а також всім тим, хто щиро підтримує наші українські огляди. Бляха, я! Ви на каналі Є Кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішнє відео – топ-15 нові фільми на вечір 2024 року, які вже вийшли в гарній якості. Як і обіцяли, це чергова добірка свіженьких фільмів, що з'явилися на екранах упродовж останніх місяців, а багато з них ще й українською. Частина з цих фільмів не претендують на визнання критиками і високі рейтинги, хоча мають доволі представницький акторський склад і цілком підійдуть як фільм одного вечора. До вашої уваги декілька непоганих комедій, завершальна частина слешерів Тая Веста, дуже пристойний ремейк фільму «Катастроф» 1996 року, чудовий фільм про героїчну жінку Гертруду Едерле, унікальна польська екранізація знаменитого роману та багато чого ще. Я ж збудилась. Старався, як міг. А на солоденьке анонси декількох майбутніх проєктів, серед яких новий горор Носферату, що виходить в український прокат на початку 2025 року, та довгоочікуваний бойовик із всесвіту Джона Віка Балерина, прем'єра якого теж перенесена на літо 2025 року. Та ви, бляха, приколюєтеся. Дорогі українці, наш канал і надалі потребує вашої чудової щирої підтримки, яку ми відчуваємо в ваших численних коментарях. Дуже просимо вас поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди про кращі фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво. Ти готовий? Так, бляха, готовий. Історія з моєю мамою і ці ваші фіглі-міглі сісі-пісі забудьте! Бувай, Кріса. Бувай. До зустрічі. Та господи, ви не Джек і Роуз, вийди з авто! Сімейна справа – комедійна мелодрама режисера та сценариста Річарда Алгравенеса. У головних ролях Джої Кінг, Зак Ефрон та зіркова акторка Ніколь Кідман. За сюжетом фільму головна героїня Зара Форд працює помічницею на вредливу кінозірку Кріса Коула, який не сприймає її серйозно та погрожує звільненням за будь-яку помилку. Не в силі більше терпіти його витівки, одного дня вона звільняється. Все б нічого, та якось Кріс Коул випадково стикається з її чарівною мамою і, незважаючи на 16-річну різницю у віці, між ними зненацька спалахує любовна пристрасть. Зараз шокована таким поворотом подій, бо немає нічого гіршого, ніж дізнатися про те, що твоя мама займається сексом та ще й з твоїм босом. До того ж, вона переживає, що Кріс розіб'є мамі серце так само, як і всім своїм пасіям до неї. І мені доведеться його вбити. Людо, нам треба відпочити. Ми 2 роки як прокляті гаруємо в цій халупі. Тож ми вирушаємо у подорож. Зараз. Зараз? Так. Згуртуємо родину. Євротур «Сімейні канікули» – французька родмуві комедія від акторки Лоран Сарне, яка виконала у своєму фільмі одну із головних ролей. Це її перша режисерська робота. Серед акторського складу – відомий французький актор, продюсер і режисер Дені Бун, який є чоловіком Лоран Сарне. За сюжетом фільму, головні герої Людо та Жустін недавно одружились і хочуть провести відпустку разом. Вони поїдуть Атлантичним узбережжям Європи, зупиняючись у самих чарівних місцях. Така подорож – чудова нагода зблизити їхніх синів від попередніх стосунків. Обидва хлопчики скептично налаштовані, однак довга дорога має згладити гострі кути у стосунках новоспечених братів. Все б нічого, та все йде не так, як запланували батьки. Подорож перетворюється на суцільний безлад, та потроху з цього хаосу народився справжній музичний гурт, де кожному з членів родини знайшлося своє місце. Як удома? Його батько сенатор, він повний гівнюк. А що ти мене втягнула? Як багато Паркер знає. А забагато. Шлях відплати – американський бойовик індонезійської режисерки Моулі Сурія. У головних ролях Марк Вебер, Ентоні Майкл Голл та популярна американська акторка Джесіка Альба. За сюжетом фільму, головна героїня Паркер, досвідчена оперативниця спецназу, повертається додому після раптової смерті батька. У спадок жінці дістався батьківський бар, яким їй тепер належить керувати. Але замість спокійного життя на героїні чекає зіткнення з жорстокою бандою, яка встановила свої власні порядки у всьому місті. Окрім того, у смерті батька Паркер підозрює місцевого корумпованого сенатора Свона і не збирається залишати це просто так. Молі Беннет, знайомся, це Максим Мінкс. Дуже приємно. А, вибач. Тепер у нас 3 руки в крові. Це нова королева крику.
Максин, бляха, Мінкс. Фільм «Максин» – горор-трилер студії А24, продовження слешерів режисера та сценариста Тая Уеста, «Ікс» та «Перл» – «Змію Год» у головній ролі. Щодо сюжетної лінії, то це пряме продовження першого фільму «Ікс» і «Максин» є його сиквелом. Тобто саме тепер ми побачимо фінал усієї трилогії. За сюжетом фільму, Максин Мінкс не відмовляється від своєї мрії стати знаменитою акторкою. Минуло 6 років від страшної різанини у Техасі, з якої дівчина змогла вибратися живою. Відтоді Максин майже полишила зйомки у фільмах для дорослих. Вона сподівається, що цю таємницю ніхто і ніколи не розкриє. У Лос-Анджелесі, де вона зараз живе, частішають випадки страшного насильства. Таємничий вбивця, якого називають «Нічний ловець», полює за молодими перспективними акторками. Максим підсвідомо відчуває, що переслідують саме її. Це означатиме, що пікантні та жахливі подробиці її минулого стануть відомі усім. Страх бути викритою і втратити омріяне майбутнє підштовхує Максим до рішучих дій. Фільм органічно витриманий у стилі 80-х років з усією повагою до найдрібніших деталей, а музика чудово доповнює візуальний ряд. Усім, кому подобається подібний жанр, а також фанатам акторки Мії Гуд, нова частина зайде на ура. Здається, я вмираю. Благаю, не кидай мене до пекла. «Диявольська лазня» – це історичний горор від австрійських режисерів Северина Фіала та Вероніки Франц. Сюжет фільму заснований на реальних судових протоколах 17 століття, які задокументували жахливі наслідки жіночої депресії, з якою тоді не вміли справлятися і яку пояснювали підступами сатани. Головну роль у фільмі виконала австрійська співачка Аня Пляшк, яка виступає під псевдонімом Соу Піскін. Картина отримала «Срібного ведмедя» за визначні мистецькі здобутки на Берлінському кінофестивалі 2024 року. Сюжет фільму розгортається в Австрії в 1750 році, де в одному з сіл, оточеному лісами, страчують жінку, яка зізналася у вбивстві дитини. Головна героїня, молода дівчина Агнес, переїжджає сюди після заміжжя, але місцеве суспільство, байдужий чоловік і важка робота по дому роблять її життя нестерпним. Щоб позбавитися страждань і безпросвітного кошмару, Агнес наважується на жахливий вчинок. Тату, глянь. З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями. Якого дідька? Він що, пише нам з пекла? Це дурня Маркуса. Це відео, доказ, що мене вбили. Погані хлопці, все або нічого, американський комедійний бойовик, ще продовження трьох попередніх частин поганих хлопців, які виходили на екрани у 1995, 2003 та 2020 роках. У кріслі постановників – режисери попередньої частини бельгійці Аділь Ель-Арбі та Білал Фала, а до головних ролей повернулися популярні актори Вілл Сміт та Мартін Лоуренс. За сюжетом нового фільму, детективи із Майамі Маркус Бернет і Майкл Лоурі дізнаються із теленовин про те, що їхнього загиблого капітана поліції Конрада Говарда звинувачують у роботі на румунську мафію. Герої відмовляються в це вірити, а невдовзі отримують відеозапис від самого Говарда, знятий ним перед смертю, в якому він просить знайти своїх вбивць та відновити його чесне ім'я. Аби завадити викриттю правди, детективів підставляють. Лорі та Бернет змушені тікати, та це не змусить їх зупинити, розпочати ними кримінальне розслідування. Торнадо класифікують не за швидкістю чи розміром. Я тримаю кейт! А за збитками, що він руйнує? Кого забирає? Фільм «Смерчий екшен-трилер» ще зняв американський режисер південнокорейського походження Лі Айзек Чанг. Постановник вирішив відзняти сучасну версію блокбастера 1996 року «Смерч», у якому зіграли Гелен Гант та Білл Пекст. Головні ролі у його новому фільмі виконали Дейзі Едгард-Джонс, Глен Пауэлл, Ентоні Рамос та багато інших акторів. За сюжетом фільму головна героїня Кейт Купер – колишня мисливиця за смерчем. Її переслідують спогади з минулого про катастрофічну зустріч з торнадо під час навчання в коледжі. Зараз Кейт живе в Нью-Йорку, цілковитій безпеці і вивчає моделі торнадо лише на моніторах комп'ютерів. Якось її друг Хаві заманює дівчину назад на відкриті рівнини, щоб випробувати нову революційну систему стеження за торнадо. Там Кейт знайомиться з Тейлором Овенсом, чарівною і безрозсудною суперзіркою соціальних мереж.
Разом зі своєю невгамовною командою Тейлор показує підписникам пригоди мисливців за смерчем. І що небезпечніше погоні, то краще. Сеп нічого, та коли сезон смерчів посилюється, з'являються жахливі явища, не бачені раніше. Опинившись на шляху кількох штормових бурь, що насуваються на центральну Оклахому, Кейт, Тейлор та їхні команди змушені боротися за власні життя. What did I think would come from the choice to leave home? It wasn't this. Перед світанком – австралійська військова драма, яку зняв маловідомий режисер Джордан Прінс-Рай. За сюжетом, картина заснована на військових щоденниках і розповідає історію участі австралійських бойових підрозділів під час Першої світової війни. Джим Колінс – молодий чоловік, який залишає свою сімейну ферму, щоб приєднатися до армійського корпусу Австралії та Нової Зеландії і боротися на Західному фронті проти німців упродовж довгих 900 днів. Незабаром реальність брудної і безжальної війни забирає найкращих друзів Джимі одного за одним, і хлопчина навіть починає думати, що в цьому є його провина. Так, криваві метастази війни потрохи поглинають душу молодого хлопця. Перед світанком не може похвалитися таким великим кінематографічним розмахом, як недавній фільм «На Західному фронті без змін», але йому час від часу вдається показати весь трагізм великої, нікому не потрібної війни. Окей, stay close. Let's go. Неоспіваний герой – американська сімейна драма за мотивами реальної історії австралійського музиканта та учасника християнського поп-дуету «King & Country» Джоела Смолбоун. До слова, у фільмі сам Джоел зіграв роль свого батька Девіда Смолбоун. За сюжетом фільму, музикант Девід Смолбоун переїжджає разом із сім'єю з Австралії до США після того, як його бізнес банкрутував. У нього немає нічого, окрім шістьох дітей, вагітної дружини Хелен та безмежної віри в Бога. Разом із своєю коханою дружиною Девід починає все наново, приділяючи весь свій час сім'ї та розвитку музичних талантів у своїх дітей. Результатом батьківського виховання стає створення відомого музичного гурту. Мені потрібно, щоб ти мені щось пообіцяв. Не дозволяй нікому витягувати мене з води, незважаючи ні на що. Вони не хочуть, щоб ми були героями. Вони не хочуть, щоб ми були кимось. «Дівчина і море» – фільм режисера Хоакіна Ронінга, заснований на історії американської чемпіонки з плавання Гертруди Едерле, описаної в книзі Глена Стаута «Дівчина і море», як Труді Едерле підкорила Ла-Манш і надихнула світ. Головну роль виконала англійська акторка Дейзі Рідлі, яка відома вам за останніми фільмами франшизи «Зоряні війни». За сюжетом фільму, це біографічна історія Гертруди Едерле, яка народилася 1905 року у Нью-Йорку у родині німецьких емігрантів. Незважаючи на те, що вона сильно хворіла і ледь не вмерла від жахливої хвороби, вже у 12 років дівчинка стала наймолодшою рекордсменкою у плаванні, після чого були ще 29 національних та світових рекордів, дві бронзові та одна золота медаль з плавання на Олімпіаді 1924 року і легендарний заплив через Ла-Манш. 6 серпня 1925 року 20-річна Труді стала першою жінкою у світі, що перепливла Ла-Манш та ще й на 2 години швидше за чоловіків. Можна довго розповідати історичні відомості про Труді Едерле, але всі вони не дадуть тих вражень, що ви отримуєте, подивившись про неї чудовий фільм «Дівчина й море». Це дуже захоплива історія про неймовірну жінку, яку зустрічали у США як національну героїню. «Горизонт. Американська сага» – серія фільмів у жанрі вестерн американського виробництва, знятих знаменитим Кевіном Костнером. Відомо, що Костнер багато років виношував план епічної картини про освоєння американського Заходу. Він став режисером та виконавцем головної ролі та продюсує «Горизонт» через свою компанію Territory Pictures. У квітні 2022 року до перспективного проєкту приєдналися студії Warner Brothers та New Line. Сценарій «Горизонту» написали Костнер та Джон Берт. Вони так плідно попрацювали, що у процесі створення проект перетворився на франшизу. Перший фільм вийде на екрани 28 червня, а другий – 16 серпня 2024 року. На цьому Костнер не заспокоївся та планує зняти ще 2 картини. Дія вестерну «Горизонт. Американська сага» розгортається у світі Дикого Заходу протягом 4 років громадянської війни – з 1861 по 1865 рік. Це історія завоювання американського Старого Заходу та його втрати через кров, піт і сльози безлічі людей.
Це подорож країною, що воює сама з собою через призму долі сімей, друзів і ворогів у пошуках відповідей на питання, що насправді означає бути Сполученими Штатами Америки. «Горизонт. Американська сага» – перша режисерська робота Кевіна Костнера за 20 років. Мати хоче тебе продати. Будеш першою пані на все село. Маєш бути щось важливіше за гроші. Фільм «Селяни» – це історична драма, що створена як мальовничий анімаційний фільм, в основі якого видатний роман польського письменника Владислава Раймонта. У 1924 році він отримав за нього Нобелівську премію. Кожну сцену з фільму спершу знімали з акторами, а згодом понад 100 художників 4 країн – України, Польщі, Сербії та Литви – маслом малювали ідентичне зображення. Загалом ця унікальна робота художників тривала 4 роки. В український прокат фільм вийшов під назвою «Кріпачка», що викликало немалий подив та навіть деяке обурення серед українців. За сюжетом фільму події розгортаються у польському селі Липці наприкінці 19 століття. Розповідь поділена на 4 частини по порах року. Юна селянка Ягна скромна, талановита та гарна собою. Вона закохана в Антака Борину, сина найбагатшого селянина Липців Мацея. Проте Антак вже має дружину, не готову миритися зі зрадою чоловіка. Коли Мацей, уже двічі вдівець, вирішує взяти за дружину молоду красуню Ягну, пообіцявши солідний посах, дівчина опиняється у пастці суперечливих бажань та пристрастей Антака, Мацея та інших мешканців села. Фільм «Селяни» дуже достойний, цікавий і без сумніву унікальний проект, який гідний вашої уваги. Поділіть декілька годин вашого вільного часу, щоб особисто оцінити чудову польську екранізацію всесвітньо відомого твору. Леді та джентльмени! Заводьте двигуни! Фантастичний бойовик «Фуріоса. Шалений Макс Сага» є прикладом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», який вийшов у 2015 році, а також п'ятим внеском у франшизу. Постановником виступив її тверець та незмінний режисер Джордж Міллер, а головна жіноча роль дісталася Ані Тейлор-Джой. Глядачі добре пам'ятають її за історичним фільмом «Варяг» та чудовим серіалом «Хід королеви». За сюжетом нового фільму минуло 45 років від початку великої катастрофи, що поклала край знайомій нам цивілізації і стала початком світу, де все підпорядковано одній меті – виживання. Головна героїня «Фуріоса» була ще зовсім юною, коли звичний для неї світ почав руйнуватися та зникати. Орда байкерів на чолі з Дементусом, якого грає актор Кріс Гемсворт, викрали дівчинку з її дому, зеленого місця багатьох матерів і тепер вважає «Фуріосу» своєю власністю. Поки тривають криваві війни між Дементусом та добре знайомим нам несмертним Джо, дівчина намагається вижити. Віднині головна мета її життя – повернутися додому. І хоча картина є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», але без самого шаленого Максу і це дещо збурило і спантеличило фанатську аудиторію фільму. Давайте все ж таки довіримося режисерові, який таким чином вирішив дещо оживити і перезапустити франшизу. Міллер прийняв доволі цікаве рішення розширити світ шаленого Макса за рахунок історії генерала Фуріоси, яку першою чудово зіграла популярна акторка Шарліз Терон. Впевнені, що Аня Тейлор-Джой упорається не гірше. Він наближається. Він наближається. Він наближається до нас. Фільм «Носферато» 2024 року – це переосмислення класичної історії про вампіра від режисера Роберта Еггерса. Головні ролі у фільмі зіграли Білл Скарсгард, Ніколас Холт, Лілі Роуз Депп, Аурон Тейлор-Джонсон, Ема Корін та Вільям Дефо. За сюжетом фільму 1800 роки. Агент з нерухомості Томас Хаттер вирушає до Румунії на запрошення загадкового графа Орлока, який живе у похмурому Трансильванському замку. Хаттер повинен підготувати документи для угоди щодо купівлі нового будинку графа. Виявляється, Орлок планує оселитися неподалік самого Хаттера. Томас підозрює, що його новий знайомий, який уникає денного світла, може бути вампіром. До того ж, одного разу граф бачить фотографію коханої Хаттера Елен, яка справляє на нього незабутнє враження, і це породжує цілу низку подальших моторошних подій. Глядачі частенько запитують, а чи є взагалі різниця між Носферато та Дракулою. Хочемо зазначити, що за однією із версій герой роману Брема Стокера «Дракула», який був написаний у 1897 році, мав друге ім'я Носферато. За іншою інформацією, граф Орлок або ж Носферато – це інший персонаж, який знову ж таки був породжений образом графа Дракула. Так чи інакше, але ці два персонажі є уособленням вампірської класики та вже давно пов'язані навічно.
Балерина – американський бойовик від режисера Лена Вайзмана, що добре відомий вам за фільмами «Інший світ», «Пригадати все» та «Міцний горішок 4.0». Проект «Балерина» є спін-оффом до популярної франшизи «Джон Уік». Головні ролі у новому фільмі виконують Норман Рідус, Габріель Бірн, Абрахам Попола, а також добре відомий вам за попередніми фільмами Лейнс Реддік, Єн Макшейн, Анжеліка Г'юстон та Кіану Рівз. Зіркою спін-оффу стала кубина іспанська акторка та модель Анна де Армс. Про сюжет фільму наразі відомо лише те, що це історія про дівчину-балерину, яка збирається жорстко помститися винним у смерті її батьків. Пам'ятаєте той знаковий російський чи то білоруський театр балету, що фігурував у попередніх частинах «Джон Уік»? Ну той, де балерини суто з наколками, а займаються вони засадистськими методами совєтської класичної балетної школи. Саме він, скоріш усього, і буде альма-матер головної героїні у виконанні Анни де Армс. Яким саме чином до цього буде причетний центральний персонаж франшизи «Джон Уік», а також багато інших знакових героїв, поки залишається загадкою. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.